На Чонгаре восстановлен пропуск автомобилей. Нестабильно, но продолжает работать Чаплынка. Пока закрытым остается пункт пропуска Каланчак. Он не работает уже 3 дня. Очередь с украинской стороны более 100 машин, а со стороны оккупированного Крыма в разы больше. Украинские пограничники отмечают активность военной техники вблизи административной границы. Критическая ситуация на административной границе с Крымским полуостровом возникла рано утром 7 августа. На даний момент повністю заблокованими залишаються контрольні пункти в'їзду-виїзду Каланчак, і тільки навпроти контрольного пункту в'їзду-виїзду Чаплинка окупанти ще здійснюють пропуск осіб і транспортних засобів, але тих, які їдуть на окуповану територію України. Ми не можемо здійснювати пропуск, якщо цього не здійснює та сторона окупантів. Тому на даний момент, якщо вони не здійснюють пропуск, то ми також не працюємо, ми також не здійснюємо пропуск. Зараз в зв'язку з тим, що з незрозумілих причин Російська Федерація обмежила пропуск осіб і транспортних засобів, ми спостерігаємо паралельно і певну активність військову на адмінмежі. Це польоти вертольотів, значно збільшилась кількість цих польотів, це польоти безпілотних літальних апаратів, це переміщення військової техніки біля позицій російських військ на адмінмежі, це збільшення кількості прикордонних нарядів, власне кажучи, в самих пунктах пропуску на окупованій території.